Расизм, сексизм, нацизм і політичні репресії. Як виявляти їх у сучасному суспільстві? Аналізувати та робити висновки. Саме цьому навчали під час тренінгів організатори від Української Хельсінської спілки та агентства США із міжнародного розвитку на базі Дніпровського інституту після дипломної освіти. Всеукраїнський проект «Права людини в дії» – це мандрівна виставка, яка за планом побуває в 10 містах України. Кожен має знати свої права. Цей лозунг організатори пропонують втілювати освітнім ланцюжком. В кожному місті обирають базові школи, в них знаходять зацікавлених в історії та правознавстві школярів, і вже з ними працюють тренери. За два дні тренінгів у Дніпрі фахівці підготували старшокласників трьох шкіл, які стали гідами для школярів різного віку і дорослих, навіть і вчителів. Держава зобов'язується захищати наші права і гарантує нам їх надати. Верховенство права не є тотожним до верховенства закону. Жодний закон не може порушувати наші з вами права та свободи. Український правозахисник Дмитро Гройсман сказав, якщо закон порушує права людини, до біса такий закон. Всі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності та правах. Не може бути привілеїв за ознаками кольору шкіри, раси, релігійних чи політичних переконань. Це дискримінація. У 70-ті роки у Швейцарії жінки отримали виборче право. А в таких країнах, як в мусульманських, це питання і досі залишається актуальним. В законодавстві тільки однієї сучасної європейської держави залишилося як покарання смертна кара. Як ми бачимо на карті, це Білорусь. Я нагадаю вам приклад серійного вбивці Чикатило, який вбив 53 людини і діяв безнаказано протягом 12 років. За цей час було страчено трьох людей, які помилково були звинувачені в цих вбивствах. Для того, щоб в подальшому не виникало таких жахливих помилок, Україна відмовилась від такого покарання, як смертна кара. Семеро гімназистів з НВК номер 12 на 4 дні стали експертами з теми прав людини. По 4-5 екскурсій на день замість уроків – уже норма. Для зручності виставка розподілена на підтеми. Кожну ілюструють стенди певного кольору. Юні гіди отримали свої кольори та самостійно писали тексти виступів. Мій колір червоний – тема походження прав людини, гідність, універсальність. Тренер розповів нам про кожен стенд окремо, і на кожному стенді ви можете бачити багато цікавих фотокарток. І не всі фотокартки вам знайомі. Історія деяких фотокарток є дійсно жахливою, і вона вражає аж до серця. Мене більш за все вражила історія стенду право походження прав людини, на якому є фотокартки, на яких зображений зоопарк, якому виставлялися темношкірі люди. Але порушення прав людини – це не тільки минуле, а й сучасна історія. Гімназисти намагалися і це донести до слухачів. Право на мирні збори та асоціації, це право дуже порушилось під час Революції Гідності. І, ну, якщо ми будемо знати свої права, ми будемо більш впевнені, в тому, як нам потрібно далі діяти, і таким чином ми зможемо побудувати демократичну та правову державу. Мандрівну виставку у 12-й гімназії, крім школярів, відвідали студенти і вчителі з обласних закладів у рамках курсів підвищення кваліфікації. Кожен почув щось нове для себе. Восьмикласники, наприклад, перейнялися правами дітей. Ну, я тут, по-перше, права бачив для себе, визначив – це права дитини. Адже багато хто з дорослих, ну, особливо чоловіки в таких якось конфліктах маленьких бувають в транспорті, зневажають, можуть накричати на дитину. Я дізналася, як звати людей, які відстоювали свої права, та дізналася деякі із прав дитини. Якщо, наприклад, батьки знущаються над дитиною або щось інше роблять, то приходить служба та може відібрати дітей. І це робиться добре до дитини. А дорослі передусім оцінили відмінну підготовку гідів і те, як глибоко діти занурились у тему. Враження переповнюють, емоції теж. Я дуже вражена і всією цією експозицією, і самим проєктом, тому що він дуже є актуальним, тому що ми зараз інтегруємо європейське співтовариство, і права людини – це саме те, що ми повинні дуже добре знати і розумітися на цьому. Я зараз побачила, що вони не тільки свідомо розповідали, а вони настільки прониклися цією темою, що, думаю, не гірше деякі вчителі, вони знаються на цій темі.
Кирило Бережний, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.